і механізм навколо нас – важінь. Механізмом у фізиці називається прилад для перетворення сили, її збільшення або зменшення. Наприклад, докладаючи на велике зусилля в одному місці механізму, можна отримати значно більше зусилля в іншому його місці. Простий механізм – важіль – має два різновиди – блок і воріт. Звичайнісінькі двері – це приклад важелі. Спробуйте відкрити двері, штовхаючи її біля кріплення петель. Двері будуть піддаватися дуже важко, але чим далі від дверних петель буде розташовуватися точка докладання зусиль, тим легше вам буде відкрити двері. Вам було б набагато складніше відкрити туго загвинчений водопровідний кран, якби у нього не було ручки в 4-6 см, яка представляє собою маленький, але дуже ефективний важіль. Гайковий ключ, яким ви відкручуєте або закручуєте болтову гайку, також є прикладом важеля. Чим довший ключ, тим легше вам буде відкрутити цю гайку, або навпаки, тим тугіше ви зможете її затягнути. За допомогою важеля довжиною близько 3 метрів, довжина шортини для стрибків у висоту близько 5 метрів. Отже, довше плече важеля, що починається в місці перегину жердини в момент стрибка, становить близько 3 метрів. І правильного прикладання зусиль спортсмен злітає на запаморочливу висоту до 6 метрів. Важелем є криничний воріт, колода з прикріпленою до нього зігнутою ручкою або колесом. Вісь обертання ворота проходить крізь колоду,